Третий день суда в Гааге. Украина представила аргументы по каждой позиции России, озвученной накануне в Международном суде ООН. В частности, украинская делегация говорила и о давлении со стороны России на СМИ в оккупированном Крыму. Международный суд ООН в Гааге проводит слушания по иску Киева против Москвы, который был подан с целью привлечения России к ответственности за поддержку терроризма на востоке Украины и дискриминацию этнических украинцев и крымских татар в оккупированном Крыму. Порушення конвенції про усунення усіх форм расової дискримінації продовжується з боку Російської Федерації, і я думаю, що вони продовжуватимуться, якщо суд не прийме рішення про застосування запобіжних заходів. Це стосується і української громади, і татарської громади, і існування меджлісу. Моя країна зараз просить у Міжнародного суду запровадження запобіжних заходів, не компенсацій і не якихось рішень щодо відновлення суверенітету і юрисдикції, але запобігти можливому погіршенню ситуації, яке призведе до чергових подій, які завдадуть шкоди українським громадянам. Ми також привертаємо увагу до необхідності термінового захисту судом шляхом застосування запобіжних заходів прав кримсько-татарської та української громади в Криму.